Генерація ковід-сертифікатів через додаток або портал «Дія» у ЦНАПі Кам'янського. Такий сервіс доступний там вже більше як тиждень. У такий спосіб допомагають тим, хто не вправляється із застосунком самостійно. У ЦНАПі кажуть, щоденно отримували десятки телефонних дзвінків від людей, у яких виникали проблеми із генерацією документу про щеплення. Подробиці у нашого Олександра Тущенко. Виникла проблема з генерацією сертифікату в додатку «Дія», допоможуть її вирішити у центрі надання адмінпослуг. Зокрема, підтримка в роботі із сервісами «Дія» доступна у ЦНАП Кам'янського. Для цього у центрі облаштували комп'ютеризоване місце самообслуговування. На порталі «Дія» знайти перелік документів, який потрібно для того, щоб завантажити сертифікат. І якщо у людини немає цих документів, то вона їх візьме і звернеться до нас, і ми допоможемо це зробити. Допоможуть згенерувати ковід-сертифікат у центральному офісі ЦНАП та його філіях. Обіцяють, 10-15 хвилин і питання вирішено. Звернувся відвідувачка, в якої був застосунок «Дія» на телефоні встановлений. На телефоні сертифікат вона завантажила сама, але їй потрібно було його роздрукувати. Я допомогла їй зареєструватися на порталі «Дія» і потім завантажили ковід-сертифікат на порталі «Дія». Адміністратори мають відповідні інструкції та досвід вирішення проблемних питань, пов'язаних із генерацією документів про щеплення. Адміністратори допомагають громадянам скористатися, завантажити, оновити чи вирішити якісь такі технічні питання, які виникли з застосунком «Дія». І також ми допоможемо на порталі «Дія» безпосередньо зареєструватися та отримати там сертифікат, і відповідно адміністратор вам його роздрукує. Для цього адміністратори ЦНАП навчались на семінарах Мінцифри. За спостереженням фахівців, розповсюджена проблема з авторизацією у застосунку. Тож кожному доводиться докладно пояснювати, що і як робити, аби наступного разу людина змогла вирішити проблему самотужки. Вони навчаються на порталі «Дія». Для адміністраторів окремо є такий напрямок, як платформа «Дія-центрів», і там проходить навчання адміністраторів дуже активно. Ну, це дуже вагома така, дуже важлива складова. У ЦНАП Кам'янського нагадують, щоб згенерувати ковід-сертифікат, необхідно авторизуватись на порталі, у меню послуги натиснути на пункт здоров'я, а потім ковід-19 сертифікат про вакцинацію. Надати згоду на передачу даних з електронної системи охорони здоров'я в дію. Кожен відвідувач може залишити свій відгук про сервіс у ЦНАП за допомогою QR-коду, розміщеного у всіх офісах центру. Допомагають сформувати документи про щеплення у всіх ЦНАП України. За даними Мінцифри, найактивніше в роботу включилися центри Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей. Олександр Тущенко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».